Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Наступний ресурс. QuillBot – це для написання есе, науково-дослідної роботи чи будь-якого блогу. Чим подобається він мені? Ну, звичайно, тут перевірка плагіату платна, а все решта, ось я відкриваю, наприклад, проєкт «Штучний інтелект в освіті». Воно відкривається як звичайний Word, але коли я вибираю, наприклад, якийсь текст, знизу є така річ «Запропонувати текст». Воно мені пропонує різного роду зараз, що, ну, які, можливо, доповнення можуть бути по тому чи іншому. Ось, наприклад, візьмемо так. Запропонувати текст. Зараз поки редагується, і воно пропонує мені доповнення до цього тексту. І таким чином ви можете писати наукову роботу, перефразуйте, підведіть підсумки, перекладіть. Тобто це щось подібне до того ресурсу, що пані Людмила показувала, але дуже цікавий такий, скажімо так, ресурс, коли ви пишете щось там. Можна перекласти одразу, можна якісь підсумки от вивести з того чи іншого, ось, наприклад, підведіть підсумки. І воно, щось тут зовсім не те воно підвело, підсумки, ну, але сьогодні я працював, до речі, непогано. Воно і перекладає, і працює з текстом. Тут воно аналізує текст і дає варіанти, які ви можете додати в ту чи іншу свою роботу. Також ви можете написати будь-яке есе, тут є смарт-есе, і, до речі, три шаблони, в принципі, поки що цього достатньо для того, щоб написати якесь або есе, або роботу, або блог вести свій. Ну, наприклад, тут я писав цей план курсу «Штучний інтелект в освіті», це писав, по суті, не я. Я тільки почав писати так, він уже далі мені розбив на модулі. Тут це я щось, видно, десь випадково прибрав. Можливо, зараз він додавить мені, я попрошу його запропонувати текст, він запропонує, і потім можна його використати або не використати, в залежності від того, сподобався він вам чи не сподобався. Тобто такі варіанти можуть бути. Можна перефразувати і так далі. Тому, в принципі, дуже така ресурс, я поюзав, ну, мені сподобався, тому що коли ти пишеш щось, і воно тебе читаєш, і воно тебе веде, твою думку веде, і це дуже важливо. Якщо особливо це наукова робота, то можна в такі завести,